Сьогодні супер несподіване відео, тому що, якщо чесно, я вже відзняла розпаковку з AliExpress, і тут я згадала, що нещодавно в мене був день народження, як бачите, кульки ще залишились. І я влаштувала в себе на каналі опитування, де ви сказали, що вам було б цікаво подивитися, що ж там мені подарували. Насправді ми святкували дуже спокійно, тільки в родинному колі, у нас в будинку, на малесенькому мангалі ми просто смажили курочку. До речі, хто куштував Айдахо? Я не пам'ятаю, хто це виробник, але ми ціле літо її їмо, і, до речі, вона смакує і на сковорідці, і в духовці, коротше, це знахідка. Зробила пару салатиків, якісь нарізочки, все стандартно. Для мене це був класний привід, аби всіх побачити. Я казала, нічого мені не дарувати, але зараз побачите. Більшість, звісно ж, дарували гроші. Я теж зазвичай так роблю. Його і задонатити, якщо що можна. Так от, перш ніж почати огляд подарунків, я хотіла вам нагадати, що вже в цю неділю, а це завтра, якщо що, я буду вже оголошувати переможця конкурсу, який отримує цілий набір косметики. Тому, хто ще не підписався, не поставив лайкосик, не залишив коментар під минулим відео з конкурсом, я вас запрошую. Внизу я залишаю посилання, ще є час. І скоро я нарешті відправлю комусь цей суперподарунок. Почну з подарунку самій собі. І він тільки мені сьогодні прийшов. Тут буде дещо цікаве. Це коробочка, яку я замовляла у нашої української блогерки. Нік у неї Влада Холі. Вона мені дуже імпонує. Я люблю чесних, відкритих людей, які не бояться бути собою і ні під кого не підлаштовуються. Для мене ця позиція дуже зрозуміла. Так от, вона збирає сама такі б'юті-боксики. Зазвичай вона цікавиться перед замовленням, що ви хочете отримати в цьому боксі. Наприклад, щось яскраве, щось доглядове і так далі. Але я вхопила останній бокс, містері бокс вони називаються, хеллоуінський. І за маленьку знижечку я отримаю те, що отримаю. Ого, ух ти! Мені вже подобається. Дуже симпатично запаковано. І яскраво, як я люблю. Ага, тут такі от наліпки для макіяжу, стрази. Олівчик. О, в лавандовий. Я обожнюю цей колір. І ще олівчики для очей. Ух, це щось симпатичне. Це якісь тіні блискучі. І це глітер від Color Intense. Він ще класно пахне кокосом, до речі. Тут все таке бузкове, я не знаю, як вона вгадала, що я люблю цей колір. Це база, кольорова база під тіні. І ось свотч ось цього кольорового праймеру. Він дуже швидко застигає, перетворюється в таке матове покриття. Вау, і тут, мені здається, попалась палетка. Так, боже, подивіться на пакування. Тут прям троянди і піони. Вау. Я дуже задоволена, дуже красиві відтінки. Будемо пробувати в макіяжі? Он я, до речі. Привіт. Далі батьки мені подарили ось такий от шарфик тепленький. Бачите, кремову відтінку, в'язаний. Це, здається, вовна. Свекруха мені подарувала ось таку от косметичку. Вона знає, що я люблю все, що зв'язано з косметикою. Ой, зараз, як його відкрити. І-і-і. Всередині тут у нас ось така от міцелярна вода від Clarins. Я вже її встигла спробувати, дуже сподобалась, м'якенька, приємна, швидко очищує шкіру. Далі тут була туш теж від Clarins, у мене вже була така, вона мені дарувала, здається, на Новий рік. Вона дуже чорна і в неї така формула, знаєте, як зволожуюча. Я думаю, тут є якісь доглядові компоненти, в принципі, у мене Clarins асоціюється чомусь саме з доглядом. І я думаю, декоративка там теж таким направленням. Далі тут була олійка Clarins, так, я її вже використовувала, дуже приємна, величезний аплікатор, вона ще залишає по собі тінт, не липка, частково поглинається, дуже класно пахне, я її швидко злизую, вона швидко з'їдається, але в цілому класно зволожує губи, до речі, рожевий тінт залишає. Хто до мене там шкребеться зараз, секунду. Що? Заходь. Кіт-муркіт. І тут ще був якийсь маленький тестер. Не знаю, що це. Погуглю, напевно. До речі, на ті кошти, що мені подарували, я ще купила малому капці. І ось такі більш тепленькі. Розраховувала, що буде ходити на заняття, але, здається, знову хворіє. І ось такі от рукавички. Мамки зрозуміють. І останній подарунок – це від мого чоловіка. Я так розумію, і на день народження, і на річницю, і на Новий рік одразу. Коротше, на півроку вперед. Це ось такий от стайлер для волосся. Я думаю,
ви знаєте, що це таке. Це Dyson з усіма ось цими насадочками. Дуже класний, прикольний. На Ютубі безліч оглядів на цю штуку, туторіалів і так далі. Не знаю, я тільки сама з ним почала розбиратися, але єдине я можу сказати точно – я була в шоці, наскільки фен може впливати на якість волосся. Ми звикли, що там вода, догляд, якісь вітаміни, але фен, я була в шоці, якщо чесно. Зараз тестую, пробую, пристосовуюсь, звикаю. Мені вже дуже подобається. Якщо вам цікаво, пишіть, я розкажу, але я ж кажу, дуже багато інфи, контенту на цю тему є. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я надію, що вам було цікаво. І пишіть, на що ви хочете огляди, звичайно. Вам величезне дякую і до зустрічі.